До нашої студії завітала психолог Анна Солнцева. Доброго раночку. Здрасте. Доброго ранку. Так, у нас важлива тема для розмови. Вчора був День дружби. Відзначали, всі вітали один одного своїх друзів. І зараз хотілося б трохи поговорити про взаємовідносини між людьми. Саме про дружбу. Хорошо, що вас інтересує? Так. Загалом, ну, багато цікавих... Секс возможен. Так, ми зразу з козирів під'їжджаємо. Ви одразу Супер. Відповіли на всі питання. Розкажіть, чи загалом, як вибудувати таку от дружбу, яка буде дійсно щирою, тому що бувають якісь такі моменти, коли одна людина щось приховує, видає себе не за ту, проявляє якісь не ті емоції. Що ми всі хочемо іноді понравитися, особливо, коли ми хочемо понравитися. Звісно, ми не показуємо там свою нижнє белье, да, якісь грязні свої. Друзі, це такі люди, які твої рідні, тільки не по крові. І якщо ти відносишся к ним як сім'ї, то есть друзей вибираєш, от, ну, как бы, ну, как партнера, хотя бы лет на 10-15, ну, присматриваешься к человеку, если что-то тебе не нравится, ты отказываешься. Ты же не идешь в длительные отношения, если что-то важное он делает не так. Так. Ну, важное для тебя. Там, не знаю, ковыряет носу за столом, и ты понимаешь, что это тебе непереносимо, и ты, в общем, ну, отказываешься от этих отношений. С друзьями также. То есть если ты умеешь дружить в долгую, то и друзья у тебя есть. И это да, родственные души. Так. Тут просто є один такий важливий момент. Ми вчора сперечалися. Угу. Це, напевно, вічне питання, на яке то дають відповідь, то не дають. Дружба між чоловіком та жінкою. Це реальність чи це міф? От на твій погляд. Смотри, если оргазмов не было, то она реальность. То это дружба. Да. А если были, то это уже трешки ну, после да, дружбы. Да, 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 да. Не знаю, дружба high level. High level. Так, добре, давай тоді наступне питання. Дружба між жінкою та жінкою. Це можливо? Тому що є випадки, коли там кажуть, що дійсно ми подруги по життю і вдовгу граємо, а є таке, що... Ми дружимо, але ж вона змія. Сука взагалі така. Да. Заздрість так. Якась прокидається. Буває таке. Ти розумієш, якщо є зависть, то у зависті один... Зависть потрібна тільки для того, щоб уничтожити об'єкт зависті. Тобто, якщо ти бачиш, що той, хто називається другом, тебе завідує, відходи. Він тебе рано чи пізно уничтожить. Слухай, а як, от цікаво на твою думку, як психолога, як розпізнати ось цю токсичну людину, яку ми сприймаємо як друг, а все, ну, взагалі не так? Так же, как в сексе. Если тебе хорошо, расслаблено, круто, то это, да, ну, человек искренне к тебе чувства испытывает. Если ты чувствуешь, что ты где-то зажат, где-то тебе неловко, а тебя все время обвиняют, и ты, знаешь, так вот подстраиваешься, как в плохом браке. Вроде ты в чем-то виноват, непонятно в чем. И тогда, да. До речи, важливу штуку мы зараз зачепили. Є моменти, причому, друзі, я зараз впевнений, ви впізнаєте це все у своєму житті. Буває так, що ти спілкуєшся з людиною, а потім все нормально, і в якийсь момент ти розумієш, що ти починаєш бути винен. Угу. І ось це, знаєш, відчуття провини, яке тобі нав'язано. Ну вот я же об этом говорю, вот в семейной паре так бывает, да, люди выходят из брака и говорят, господи, это самые счастливые вообще годы начались в моей жизни. Почему? Ты все время подстраивался, потому что ты в чем-то виноват, не знаешь в чем. Так, и никогда же не поясняют. А якось від цього відчуття провини здихатись його, як? Никак. Меня человек. А, тобто просто треба закінчувати відносини вставайте, з людиною уходить. І все. Вставать и уходить, да. Иметь себе достоинство, закрыть дверь и сказать, со мной так нельзя. Трішки в тебе така радикальна позиція. Просто багато чого кажуть, що ну ви поговоріть спочатку, ну ви дізнайтеся думки один одного. Тобто тобою і так маніпулюють, а ти ще дай поле для того, щоб тобою маніпулювали сильніше, правильно? Це геніально було. Дякую. Як би там не було, дружба – це також відносини, і їх треба вибудовувати, і вибудовувати правильно, і десь підлаштовуватись під іншу людину. Як правильно вибудувати от таку дійсно міцну дружбу, неважливо, між чоловіком і жінкою, між жінкою і жінкою, між двома чоловіками, як дійсно це зробити? Між собакою і чоловіком. Ну, там без варіантів, там вона буде. Думаєш? Думаю, так.
Смотри, я к этому вопросу вот всегда так смотрю. Если человек там в прошлой жизни, ну, примем за аксиому, что в прошлой жизни там существует, и мы были вместе, да, в каком виде он должен ко мне прийти? Я не могу выйти замуж там за 150 человек. То есть он не может стать членом моей семьи. Он может только как друг ко мне войти. И если ты чувствуешь близкое родство, то ни к чему не приходится приспосабливаться. Это же как, ну, не знаю, как хорошая любовь. Когда тебе или кайфово, комфортно, или плохо. Якщо, ну, дійсно, ти розумієш, що або не твоя ця людина, як правильно вийти із цих дружніх стосунків, або потім, ну, не залишитись тими ворогами, дійсно. Просто от іноді... Денег одолжи чоловіку, ісчезне сам. Це ніколи не старіюча класика. Ага. Так, є інше питання. В плані також дружби. Дивись, от якщо я хочу товаришувати з кимось, так, дружити, ну, по-справжньому, що перш за все я маю робити, аби вибудовувати максимально коректні відносини, ну, такі, знаєш, от близькі? А ти от смотриш на чоловіка і думаєш, так, Володимир Зеленський, наверное, хочу з вами дружити. Так. От що я должен для цього зробити, про це? Ні, це про те, що, от, наприклад, дивись, ми спілкуємося з Альоною, так, і я от розумію, що, по-перше, ми колеги, ми в ефірі разом, а потім замість, ну, коротше, після студії, після ефіру, ми з нею дружимо. І от я дивлюсь, так, мені потрібно підбирати правильно слова, що я знаю, що я там емоційна людина, так, і я знаю, що мої емоції, вони нічого під собою негативного не мають, але можуть в якийсь момент образити Альону, тому я так не роблю. От мені от саме цікаві ці механізми, коли люди не підлаштовуються, але йдуть на компроміс один з одним заради дружби. Смотри, самі близькі наші люди – це завжди проекція нашої мами. То есть, если ты будешь на Алену смотреть и внутренне держать ориентир, как бы я со своей мамой разговаривал, да, чтобы не обидеть, так. Чтобы там, не знаю, не унизить человека, то автоматически и Алене будет от этого очень хорошо. То есть, если она тебе подходит как друг, она всегда материнская проекция. То есть самых близких мы выбираем только как проекцию своей мамы. Це так просто, ми люди устроєні, правда? Так. Чисто зворотньо тоді в мене проекція батька? Ні, теж проекція мами. Так. От ще Максим... Зараз гендерний вопрос. Та ні, це розрив шаблону. Так, дійсно. Ми настільки люди просто за своїм механізмом, такі настільки прості? Угу. Ну, давай так, прості, але не примітивні. А я не сказав примітивні. Все-таки це різні речі, так. Прості. Макс заторкнув тему дружби між колегами. Чи дійсно це можливо, і чи не псує якісь робочі відносини? Чи в колективі це все ж таки не бажано допускати людей якось ближче до себе, ніж суто робочі відносини? Любов предпочитає равних, сказав Шекспір. Так. Поэтому пока у вас с Максом вы на равных, вот внутри этой передачи дружба возможна. Как только Макс выстрелит, допустим, получит Оскар, пойдет по красной дорожке, с вашей дружбе что-то не заладится. Ты не захочешь с ним встречаться сама, чтобы не раниться об его успех. То есть начнется вот эта зависть профессиональная, но она у нас есть, ну что тут? И дружба разрушится сама собой. Но это как любые отношения, да, есть завязка, есть романтизм, угу. Есть все, высший пилотаж этого всего, а потом вот смотришь, что-то не пошло, так. Как-то так вот. Угу. Там также в дружбе, то есть она имеет начало, имеет конец. Тобто, действительно, дружба має кінець? Ну, конечно. Так. Любые отношения имеют конец. Кто-то же умирает. Как бы это не было сумно, але дійсно так. Давай будем ко всем друзьям относиться, как к нашим родственным душам из прошлой жизни, и я тебе уверяю, не будет никаких проблем. Серьезно? Ну, типу, просто повинно бути в свідомості те, що це наші близькі, які були з нами там колись в іншому житті. І все? Ну, да. Тобто все... Так, секундочку. Подожди, тих, кого ти любиш, ти не обіжаєш, правильно? Тих, кого ти любиш, ти дорожиш. Ти розумієш? Ну, як правило, ні. Але все одно є такий стереотип, що найпростіше образити близьку людину. Того, хто зарані простить. Ну, чому ми батьків обіжаємо так легко, особливо в підростковому віці? Вони ж нас зарані прощають. Ну, настоящий друг точно так же. Он прощает твои недостатки.
Он может удивиться многим твоим поступкам, но простит. А когда дружба закончится, тогда уже начнутся вот эти вот обидки, непонятки. Слухай, можна якось зробити так, щоб дружба не закінчувалася? Дорожить человеком. Мы многое готовы в жизни отдать за вот этот свет любящих глаз. Так. Согласись, мы иногда готовы так. прям своей жизнью пожертвовать. И если ты искренне к человеку относишься, если ты его вот этим светом обогреваешь, он к тебе тянется, и дружба тогда не закончится. И более того, ты этот свет увидишь в ответ. Потому что любовь, как и дружба, она ответное чувство. Ну і давай плавно перейдемо до службових романів. Oh. Так, з лірики до реальності. Що в основі службових романів? Лень. Лень, просто человеческая лень. Ну, потому что лень искать где-то далеко, да, и повод для секса, ну вот она рядом, Наташа, ну прекрасно. Так, ти знаєш, у нас Наташа це дуже досить символічна ім'я. Да, вона согнулася. Так, давайте зараз, секундочку. Так, лінь. Дивись, є певні стереотипи, що службові романи це, наприклад, зі сторони жінки, так? Що вдома чоловік не такий, сміття не виніс, все, до побачення, я піду до Колі на роботу. У чоловіків, в принципі. Ти проститутку ти описав зараз якусь. Така схема. Ні, ну чому саме? Ну що так категорично? Воно ж накопичувальний ефект має. Ну, це ж не зразу виникають службові романи. Ну, не одразу, а ти прийшов, побачив і такий, о, треба перемагати. Слушай, ну, если ты понимаешь, какие преференции тебе дает этот секс, да, то у тебя как-то стимул к сексу появляется. Так, давай тоді, от, чи правда, що життям людини править секс? Нет, неправда. Роль секса очень сильно переоценена, это я как сексолог тебе скажу. Так, тоді, що, чим найголовніше от, в житті людини керується? Стидом. Так, серйозно? Чому так? Ну, потому что мы в своем стыде, ну, это большая тема, как бы, не думаю, что будет очень интересно. Мы в стыде воспитаны. Так. И за то, чтобы нам с вами не было стыдно, мы готовы тоже много делать, много стараться. Да? Ты вот стараешься прийти на работу в чистом. Так. Потому что придешь в грязном, тебе стыдно. Что люди подумают. Да. Переспишь с Наташей и с Мариной сразу. Как-то так. Что люди скажут? Ну, а тебе скажут самец, да, если о Марине и Наташе скажут совсем другое. Что люди скажут? Да? Зарабатывая много для того, чтобы нас уважали. Ну и так далее. Поэтому секс сюда же относится. Вот для мужчин секс, да, он сразу говорит, альфа-самец. Все его хотят. А для женщин по-другому. А звідки поэтому, ці стереотипи виникли? Ну, здрасте, откуда? С первобытного. У нас же ж, вон, на п'єдесталі. А мы-то шея. Ну. Але знаєш, як важливо, щоб ця шия крутилася у правильному напрямку? Зараз. А? Тут я теж підкований. Так. Ну, вмієш ти перемкнути так, що. Так. Ну, давайте на завершення якісь поради нашим глядачам. Ми говорили зазвичай сьогодні про дружбу. І як таки зберегти от дружні відносини навіть після якоїсь сварки. Даже после расставания. Ребенок вырастает здоровым, когда мама его безусловно принимает. Вот ты у меня есть, и ты самый лучший. И ничего, вот ты родился у меня, и на этом тебе спасибо. И нет никаких недостатков. Если мы вот с таким же посылом будем подходить к своим друзьям, к своим коллегам, даже к начальству, оно же тоже люди нуждаются в любви, то никаких проблем на самом деле с отношениями не будет. И честность, ну тогда ты будешь честен уже в своем первоначальном посыле к человеку. Ты прекрасен, поэтому ты мой друг. Так. І знаєш, в таких ситуаціях, як правило, я не знаю говорити, але я вже навчився. Концентрація, друзі, краси жіночої шарму в цій студії, ну просто не то, що зашкалює, вона просто зриває дах. І ми тобі дуже дякуємо, що ти ранок почала у нашій компанії, продовжила. Це було неймовірно. Багато стереотипів ми сьогодні, знаєш, так миттєво розвіяли. Це було неочікувано, але прекрасно. Дякуємо, друзі, вам. Так. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Анна Солнцева, психолог.
друзі, дякую, що були з нами. А щоб таких відео було ще більше, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал. Ну і, звісно, не забувайте поставити лайк, підписати коментарі і обов'язково увімкнути дзвіночок, аби не прогавити новий матеріал. We'll be right back.